Дивіться, зараз 4-та година дня, місто Погребище. Добрий день! А хто у вас старший? А що ви зараз тут робите? Що робите? А можна вас на минуточку? Я знімаю те, що робите. Що ви тут робите? Яке ви маєте право всю годину щось вносити? Де він? То ви тут, а він там. Я ж не знаю, хто де є. Чи ви не знаєте, що згідно закону України не можна цього робити? Чиє це поле? Чиє це поле? Хто орендатор? Ну ви що, не знаєте, на кого ви працюєте? Дивіться, прямо під будинками вноситься хір знає що. Ви просто маєте ж розуміти, котра зараз година, коли це потрібно вносити. Тим більше, що згідно закону України, наскільки я не помиляюся, за 150 метрів до будинків не можна взагалі нічого вносити. Ви з цим погоджуєтеся? 150 метрів. То що считати, зараз котра година? Вноситься люба хімія до 10-ї і після певного часу.